Затримали грабіжника. Черкаські міліціонери по гарячих слідах знайшли чоловіка, який у лісовому масиві міста напав на молоду жінку і забрав у неї сумочку. Найдивнішим у цій справі є те, що грабіжник не був кримінальним елементом, мав сім'ю, хорошу роботу і напередодні отримав зарплату. Навіщо скоїв злочин, і сам не знає. Деталі у сюжеті. Неприємно розпочався день для черкащанки Галини. Коли вона йшла звичним шляхом лісовою стежкою на роботу, серед білого дня на неї ззаду напав невідомий чоловік років 30. Він підійшов ззаду, схопив мене лівою рукою за шию, придушив якби до себе і закрив мені повністю правою рукою рот, що я не могла навіть пікнути. От, і почав погрожувати, каже, тихо, ти хочеш, щоб я тебе тут задушив. Я почала присідати ліктями, відбиватися від нього, якось вирвалась. Дівчина втекла, сумочка із грошима залишилася в грабіжника. Потерпіла не розгубилася, забігла до найближчого будинку і викликала міліцію. Через деякий час на місці вже були правоохоронці. Неподалік у лісі знайшлася сумочка, та вже без гаманця. Дівчина розповіла міліціонерам прикмети зловмисника. На пошуки виїхали ППСники. В ході проведення оперативно-розшукових дій помітили невідомого громадянина, який був повністю схожий за прикметами злочинця. Наблизившись до нього, він різко змінив напрямок руху та почав тікати, після чого був нами затриманий. Спочатку чоловік не зізнавався у скоєнні злочину, та при ньому знайшли банківські картки на ім'я потерпілої. Тож відпиратися не було сенсу. Зловмисник – 30-річний черкасець, одружений, має маленьку дитину. До того ж працює і напередодні отримав зарплату. Навіщо пограбував дівчину, і сам не знає. Тепер на нього відкрито кримінальне провадження. Грабіжнику світить не бачити свою сім'ю протягом 6 років.